Надія – одна з тих, хто спіймався на гачок. Разом із подружкою Христиною, каже, побачили оголошення та захотіли підзаробити. Дівчина вважає себе жертвою ситуації. Робота заключається в тому, що вони привозять нам на дом диски, які ми повинні були сортувати по 10 штук в коробці. От за 3 кілограми дисків вони обіцяли нам платити 1000 гривень. Ми підійшли, заключили з ними договор, внесли суму 300 гривень. Як вони нам об'яснили, це ми заплатили, як їхня підстраховка, що ми не використовуємо матеріал в своїх цілях, але ми в п'ятницю вирішили постраховатися і позвонили цим кур'єрам. Але на наші телефони ніхто не відповідав. Жоден з номерів ані диспетчера, ані кур'єра не відповідає досі. Дівчата забили на спалах і прийшли до фірми, аби повернути гроші. Але секретарка методично пояснила їм, що вони підписали договір про надання інформації з працевлаштування, а з усіма питаннями послала до кур'єра. Я намагалася з дівчиною нормально поговорити, чому вона говорить одне, а в договорі написано зовсім інше. Вона все з тим з'їжджає, говорить кур'єру, він все дасть. Ждіть кур'єра, а конкретно не відповідає. Аби дізнатись правду про роботу дивофірми, йдемо влаштовуватись на роботу в Альянс. У першій же розмові по телефону консультант згадує суму, що потрібно мати при собі. При собі вам потрібно виміти паспорт і залогову суму 300 гривень. Це гарантійна сума, що від роботи ви не відкажетесь, якщо не використовуєте матеріали в собственних цілях. Вона повертається. В офісі мені пропонують підписати договір на суму 200 гривень, але наживо просять віддати 300. А мені 300 говорили гривень. Ну, це договір на 200, а так залогову суму 300 гривень. Ми ж займаємося не тільки надомною роботою, а й стаціонарною теж. По стаціонарній оплаті 200 гривень, вони оплачують, не повертаються. А надомною 300 гривень залогова сума, яка повертається, тому що всі нам оплачують підприємство, да, за людей, яких ми предоставляємо. Під приводом принести гроші залишаємо офіс. На вулиці на нас чекають гори робітники. Повертаємось разом із дівчатами. Об'ясніть, будь ласка, чому ми до сих пор не можемо дозвонитися нашим кур'єрам? Значить, ви не хочете дзвонити? Ми хочемо, тому що ніхто не берет звучить. Ви не можете роботи знімати, ми вас потім по судам затягнемо просто-напросто. Виходіть, будь ласка. Дівчинка, ви теж. Заяву у міліції Надія, каже, вже лишила. У Ленінському РОВД, на жаль, цю інформацію не підтвердили, але й не спростували. Ми таку інформацію по телефону не даємо. Мене із прийомної направили к вам. Ну я ж кажу, я не знаю, з ким я бесіду, я не маю права давати інформацію по чужим заявленням. Зі слів Надії, вона перша, хто звернувся із цією проблемою у міліцію. В міліції сказали, що одного заявлення тут недостатньо. Если придут еще люди, которые обмануты этой фирмы, а их много, потому что мы в очереди видели очень много людей, если они все придут и напишут заявление, то я думаю, что что-то можно будет сделать. Тих, хто потрапив на гачок у вінницьку фірму, закликаємо не сидіти, склавши руки. Звертайтесь до міліції та дзвоніть у нашу редакцію. Анна Ліза Мельниченко, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.